Доброго дня! Тема нашого уроку – запліднення. Статеві клітини. Статеве розмноження – це вища форма відтворення, що забезпечує обмін спадковою інформацією між особинами всередині виду, завдяки чому підвищується життєздатність потомства. Генотип нащадків формується в результаті перекомбінації генів обох батьків. Виникає генетична різноманітність особин виду. В результаті вид швидко пристосовується до мінливих умов існування та освоює нові екологічні ніші. Статеве розмноження властиве деяким грибам, представникам усіх відділів рослинного і типів тваринного світу. В основі статевого розмноження лежить статевий процес, який здійснюється у формі кон'югації та копуляції. Отже, запліднення, сингонія – це процес злиття статевих клітин, гамет, рослинних і тваринних організмів, що лежить в основі статевого розмноження. Внаслідок запліднення утворюється зигота, яка дає початок новому організму. Статевому розмноженню у тварин передує утворення статевих клітин. Гамет. Гаметогенез – це процес формування і утворення статевих клітин. Гаметогенез у тварин і рослин протікає по-різному, залежно від місця мейозу в життєвому циклі цих організмів. Чоловічі гамети розвиваються в чоловічих сім'яниках, сперматозоїди після досягнення чоловіком статевої зрілості утворюються практично протягом усього життя. Жіноча статева клітина – це найбільша в організмі клітина, нерухлива, має круглу чи овальну форму, діаметр 140-160 мікрометрів. Яйцеклітина має середовище, яке забезпечує розвиток зиготи. Гаметогенез починається в організмі людини під час ембріонального розвитку. Розрізняють сперматогенез – це утворення сперматозоїдів, і овогенез – формування яйцеклітин. У хребетних тварин, в тому числі і людини, гамети розвиваються з первинних диплоїдних статевих клітин у статевих залозах. Сперматозоїди розвиваються в сім'яниках, яйцеклітини – в яєчниках. Етапи гаметогенезу. На цьому малюнку ви бачите розвиток саме сперматозоїдів. Із однієї диплоїдної клітини, яка має 46 хромосом, у людини, а конкретно у чоловіка, розвивається і утворюється 4 сперматозоїда. Які етапи гаметогенезу? Це є етап розмноження, ріст, дозрівання і формування. На етапі розмноження і росту відбувається мітоз, а на етапі дозрівання і формування відбувається мейоз. Чим відрізняється овогенез від сперматогенезу? Тим, що в результаті овогенезу утворюється одна яйцеклітина і 3 полярних тільця. Отже, будова яйцеклітини. Жіноча статева клітина – яйцеклітина, вона нерухлива, містить багато цитоплазми,
що потрібно для забезпечення організму речовинами та енергією на ранніх стадіях ембріонального розвитку, а деяких організмів упродовж всього цього періоду. Дозріла яйцеклітина оточена супутніми клітинами, фолікулярними клітинами, які її обслуговують. Будова сперматозоїда. Чоловічі статеві клітини хребетник, сперматозоїди, зазвичай дуже малі і рухливі. Типові сперматозоїди мають головку, шийку і хвіст. Сперматозоїди плацентарних савців мають дуже мікроскопічні розміри – від 10 до 80 мікрометрів. Проникає сперматозоїд в яйцеклітину завдяки акросомі, яка знаходиться на голівці сперматозоїда. А рухається сперматозоїд завдяки джгутику, в якому знаходиться енергетичний потенціал у вигляді мітохондрії. Запліднення – це процес злиття статевих клітин, результатом якого є утворення зиготи. Процес запліднення має певні відмінності у різних групах організмів. Наприклад, у спорових рослин сперматозоїди рухаються до жіночих статевих органів, де зливаються з яйцеклітиною. Цей процес потребує вологого середовища, тобто запліднення у спорових рослин залежить від наявності води. Для покритонасінних рослин характерний процес подвійного запліднення, за якого всередину зародкового мішка проникають два спермії. Один із них зливається з яйцеклітиною, утворюючи зиготу, інший – із центральною клітиною, в результаті чого утворюється ендосперм або запас поживних речовин для зародка рослини. Запліднення у тварин. Тваринам притаманне зовнішнє та внутрішнє запліднення. У деяких безхребетних, риб, амфібій зовнішнє запліднення відбувається у водному середовищі. Процес внутрішнього запліднення відбувається всередині статевих органів самки. Воно властиве тваринам, які відкладають яйця, наприклад, птахи, рептилії, або в яких нові організми розвиваються всередині організму – це самці. Проблемне питання. Із визначення випливає, що після запліднення розвиток нового організму проходить майже однаково. Послідовні поділи зиготи з подальшого, диференціацію клітин, тканин та органів. Чому ж внутрішнє запліднення має переваги над зовнішнім? В чому проявляється перевага подвійного запліднення у покритонасінних рослин над заплідненням у голонасінних рослин? Запліднення насінних перед заплідненням у спорових рослин. Дайте письмові відповіді у робочому зошиті. І це буде домашнє завдання, яке ви повинні виконати. Урок закінчено. До побачення.